стрільнув, викинув. Більше з нього нічого не зробиш. Коли розпочалася повномасштабна війна, і коли пройшов перший страх і паніка, прийшло розуміння, що потрібно щось робити. Зараз робить кожен, хто що може. Хтось волонтерить, хтось донатить, хтось ліпить вареники, хтось плете сітки. А я вирішила зі зброєю в руках захищати свій дім, свою сім'ю. Все почалося з військкоматів, на жаль, мені відмовляли. Коли людина насправді чогось дуже сильно хоче, ну, всесвіт їй просто допомагає. І мені в інтернеті попалася інформація, що проводять навчання з тактичної бойової до медичної підготовки. Це один із таких занять. Наш інструктор з бойової підготовки сказав, що проводиться набір, сформовані нові штурмові бригади, і проводиться набір, чи не хотіли б спробувати використати цей шанс. Я тут же ж, в цей же самий день, знайшла на сайті інформацію, заповнила анкету онлайн, мене запросили на співбесіду, ну і от все закрутилося. Ціль – вибити ворога, забрати наші території. Ну і що, в найкоротші терміни, я планую на снайпера йти. Я ж відмінно стріляю. І, ну, в мене підготовка вже трохи велика є. І по стрільбі, і практично так. Це є перша навчальна група, всі вони є досить мотивовані, цілеспрямовані. Відповідно, ці всі їхні якості ми їх збільшуємо, тобто накопичуємо. Відбувається відповідно навчання в нас по певних дисциплінах, самих таких основних. Це є тактична медицина, вогнева підготовка і тактична підготовка. Вони вивчають як надання невідкладної медичної допомоги, тобто перше це надання власному тілу, організму, тобто якщо є це і кульове поранення, ножеве поранення, осколкове. Друге, це є вогнева підготовка, є навчання з різноманітних видів зброї. Це є первинні такі, скажімо так, навички, які будуть їм необхідні під час виконання поставлених певних бойових завдань. Також тактична підготовка. Тактична підготовка – це є робота в